Всім привіт, друзі! Всім привіт! Сьогодні у нас з вами така дуже лайтова. Вперше я таке роблю. Дуже така лайтова предпредпрезентація. Чому? Тому що офіційна така презентація, детальна програми буде трішки згодом, але сьогодні не менш детальна. В общем, все ви зрозумієте. Давайте і так поїхали. Флагман, значить, трішки невеличку предісторію. Чому ми робимо цю консалтингову програму? Я для себе бачу три головні важелі, котрі нас мотивували зробити консалтингову програму. Перший важель – ми 7 років займаємося консалтингом, а саме побудовою системного і прибуткового відділу продажів. Про себе трішки. Я засновник бюро продажів, це консалтингова програма, це консалтингова компанія, котра будує відділи продажів. Також я засновник рекрутингової компанії Академія продажів, котра займається наймом менеджерів з продажів, керівників відділу продажів, операційних директорів, комерційних, маркетологів, кураторів, нутриціологів. Вже у нас дуже великий спектр послуг саме в наймі людей на різні позиції. Ми своїми руками наймаємо, у нас є рекрутери, і ми допомагаємо людям працевлаштування. За останні 7 років більше 1000 людей. У нас десь є лічильник, ми все це фіксуємо і рахуємо. Працюють завдяки нам. Також у нас є окремий напрям автоматизації і окремий напрям навчання. Так от, за 7 років роботи в... А, також я засновник Ukrainian Sales Club. Це найкращий бізнес-клуб, бізнес-спільнота, комерсантів. Ми відкриті не тільки для підприємців, як всі інші бізнес-клуби, а ще й для менеджерів з продажів, керівників відділу продажів, будь-якої людини, котра працює, розвивається в комерції. І це дуже прикольно. Нам 3 місяці, більше 70 людей вже в спільноті, так що підключайтесь до нас, там дуже теж весело. Так от, за 7 років консалтингової діяльності, коли ми будуємо відділ продажів для наших клієнтів, ми побачили, що коли ти будуєш відділ продажів, то іноді він не будується. Ну, просто не будується. Ти починаєш будувати його, ти можеш його навіть збудувати, все норм, клієнту все подобається, але ті гроші, на які розраховував клієнт, на які розраховували ми як консультанти, я маю на увазі той заробіток, він не відповідає дійсності. І просто так топорно дивитися на ціль досягнута, не досягнута, і хто в цьому винен, ну так, слава Богу, ні ми, ні клієнт не дивимося. Звісно, ми йдемо трішки ширше, і ми починаємо дивитися на а що взагалі біля того відділу продажів в бізнесі є? І ми починаємо помічати, що окрім відділу продажів є відділ виробництва. Це от люди, команда, котра відповідає за якість продукту, котрий випускає компанія. Це може бути послуга, це може бути товар, це може бути і послуга, і товар. І саме продукт, якість продукту, якість клієнтського сервіса, якість логістики цього продукту, воно теж може впливати на показники продажів, на гроші в касі. Далі ми дивимося, що є відділ маркетингу. Особливо в більшості ніж до котрі до нас звертаються, є прям активний маркетинг. Це є, де є маркетингові команди, де є маркетингові бюджети, і де без маркетингу, якщо у тебе нема лідів до відділу продажів, там будуй, не будуй відділ продажів, у тебе грошей не буде. Ну, я не знаю, там, наприклад, якась онлайн-школа навчання, сидить у неї в відділі продажів 5 людей, а лідів 0. Причому написані скрипти з продажів, впроваджена CRM-система, написані всі плани з продажів, регламенти та стандарти, корпоративна культура, куплені нові ноутбуки, гарні стільці. Все є, а лідів нема. Чи будуть продажі, чи будуть гроші? Не будуть. Чи впливаємо ми на це? Ну, іноді впливаємо, зараз розповім саме як. Далі йдемо. Далі ми дивимося, окрім відділу продажів, ми розуміємо, що є взагалі операційна діяльність самої компанії. Ну, наприклад, ми збудували відділ продажів, да? Але відділ продажів теж один з відділів. Так, він грошогенеруючий. Це серце бізнесу, котре дозволяє масштабувати гроші в компанії, систематизувати різні процеси.
Але є ще взаємодія між різними відділами: відділ продажів і відділ маркетингу, відділ продажів і відділ логістики, відділ продажів і відділ виробництва, відділ продажів і відділ юристів, бухгалтерів, фінансистів. Є взаємодія. І якщо навіть тут ця взаємодія погана, то ніхто не буде працювати. Просто ніхто не буде працювати. І окрема історія – це автоматизовані процеси. І це питання не на впровадження CRM-системи, а це питання взагалі про автоматизацію всього бізнесу, як підприємці керують своїм бізнесом. Це для того, щоб керувати бізнесу, це що? Тобто мені треба їхати в офіс і дивитися, як у мене люди працюють, або я відкриваю мобільний телефон, і у мене там налаштовані, я не знаю, дашборди в Power BI, і я просто весь свій бізнес бачу на ладоні, і приймаю управлінські рішення виключно відштовхуючись від цифр. Навіщо я все це розповідаю? А от бачачи 7 років одне те саме в кожному проєкті, аналізуючи найуспішніші наші кейси побудову відділу продажів, де не просто ми побудували, де не просто є процес якийсь, а є ще шалений результат, котрий відображається в грошовому еквіваленті, де ми як консультанти або консалтингова компанія дивимося на ці фінансові результати, такі, блін, щось ми з ціною на наші послуги трішки протупили. Таке було, і таке не те, що було, таке дуже часто трапляється. І це класно, нам це подобається, да, ми розуміємо, що для нас найголовніший показник, коли ми будуємо відділ продажів, це гроші в касі нашого клієнта. Навіть якщо щось йде не так, наші клієнти всі знають, як ми до цього ставимося. Всі. Ставимося ми дуже як до свого бізнесу. І для нас це найголовніше. Так от, 7 років такого досвіду, 7 років ми розуміємо, що коли ти будуєш відділ продажів, тобі дуже потрібен той клієнт, у котрого і маркетинг, і операційка, і фінанси, і автоматизація, і команда утворення. Взагалі, от все у нього, от все ідеальне. Тобі от головне відділ продажів трішки підкрутити, і будуть гроші. Але ж, ну зрозумійте, так не відбувається. Тобто до нас приходять взагалі різні бізнеси. Приходять дуже багато запитів. Наприклад, там, коли ми там будемо будувати відділ продажів, нам там і кажуть: скажіть, будь ласка, чи є у вас, наприклад, там підрядники, там фінансисти? А як от у мене там треба договори, юридичні договори, там підписання якихось моментів з клієнтами, з співробітниками? А чи є у вас підрядники по маркетингу? Навіть не так питають, а чи займаєтесь ви маркетингом? І ми зрозуміли, що ми не є. Тобто ми ніколи не робили з цього, із маркетингу, там, з фінансів, з управління, з автоматизації самобізнес процесів і про продуктову лінійку. Але ми завжди, майже в 100% випадків, консультуємо клієнтів по всім цим питанням. Чому ми консультуємо? А у нас ви повинні розуміти, що ми найзацікавленіша сторона в тому, щоб у клієнта все це було на найкращому рівні. І ось тому ми переходимо до флагману. Ми подумали, що не те, що подумали, ми взяли свій досвід, ми взяли запит клієнтів і зрозуміли, що ми можемо це дати. Ми не будуємо бізнеси. Це важливо зрозуміти. Ми допомагаємо існуючим бізнесам масштабувати результати. Це дуже важливо зрозуміти. Тому що є такі запити: а Андрій, а чим мені зайнятися? А ви от, бачу я, ви там, не знаю, от зараз я там дружині допомагаю, і люди там кажуть: а от я теж хочу там онлайн-школу відкрити або щось. Ми цим не займаємося. Ми займаємося, у нас бюро продажів, ми займаємося побудовою системних та прибуткового відділу продажів, і ще у нас є 4 напрямки. Але коли ми... І останній аргумент в пользу, як взагалі народилася ідея створення консалтингової програми. У нас є такий окремий напрям, він називається онлайн-курси. Тобто у нас є онлайн-курси там по скриптам продажів, професія менеджер з продажів, професія керівник відділу продажів, курси для HR-ів. Але всі вони старі, записані російською мовою. Я тільки рік тому повністю в житті перейшов на українську.
І от зараз я себе нормально почуваю, хоч моя українська не ідеальна, хоча можете написати щось хороше з цього приводу. Мені завжди це приємно, коли люди підмічають такі моменти. По-перше, я амбасадор, всі переходимо на українську, так важливо. Це не ціль мого ефіру, але мені здається, що це для нас з вами дуже важливо, якщо ми хочемо гармонійне суспільство створити і відрізнятися від тих, хто прийшов на нашу землю. І ми з командою зрозуміли, що просто сісти, переписати там, не знаю, курс по скриптам українською або курс професія менеджер з продажів нам не є цікавим. І хтось з команди сказав, давайте щось зробимо таке, флагман. Флагман, опять же, от откуда, до речі, флагман? Це головний продукт, тобто найкращий, найтоповіший або там головний. Тому ми залишаємо слово флагман, те, що я на протязі місяця казав, про флагман, що це більш така назва тестова, да? Але ми навіть запитали у штучного інтелекту, чата GPT, і він нам підсказав, що флагман то є норм, і тому наш продукт, наша консалтингова програма буде називатися флагман продажів. Це для нас означає, що це перше, це флагманський продукт в нашому напрямку онлайн навчання нашої академії, де будуть після флагману, ми будемо оновлювати всі курси. Але да, важливо тримати в голові, що це продукт не просто про побудову відділу продажів. З відділом продажів все проще. Нам простіше вам зробити його руками, ніж розказати, як робити. Ви можете залишити на сайті заявку, з вами зв'яжеться спеціально обучена людина з нашої команди, ми вас запрошуємо на консультацію і побудуємо вам системний та прибутковий відділ продажів з гарантією результату під ключ. А флагман продажів – це про масштабування показників в бізнесі, котра затрагує 6 напрямків. Це продажі, це маркетинг, це створення команди, це операційна діяльність керування цією командою, це фінанси і це автоматизація бізнесу. І автоматизація бізнесу – це не про просто впровадження CRM-системи, це взагалі керування бізнесом, ну, наприклад, там, з гаджета, розуміючи всі метрики, статистики, показники для будь-якого бізнесу. Хай у вас, не знаю, бізнес тільки починається, у вас в команді 2 людини, або у вас бізнес, не знаю, там 3 відділу продажів, виробництва кухонної меблі у вас, де є і виробництво, і магазини, і онлайн-магазини, і так далі. Тобто велика частина, і ви навіть можете замість 25 звітів в цій компанії теж керувати компанією автоматизовано. Тому флагман продажів про це. Для кого флагман продажів? Я для себе виділяю 5 категорій, для кого флагман продажів. Перше, це для підприємців з командою. Ви, якщо підприємець, і у вас є якась команда, будь-яка команда, котра вам допомагає робити продажі, робити там свій продукт, для вас цей флагман. Якщо ви підприємець без команди, для вас теж флагман. Якщо для перших флагман буде цінним, ви будете заходити прямо з командою флагман, тобто і ви як підприємець будете прокачуватись і ваша вся команда. Якщо у вас нема команди, ви в самому флагмані продажів побудуєте собі команду. Далі покажу, яким чином. Далі, це директори без команд. Наприклад, ви операційний директор або комерційний директор, або директор з продажів, і ви розумієте, що для вас флагман. От ви почули, що там буде і про маркетинг, і про продажі, і про управління, і про створення команди, і про фінанси, і про автоматизацію. Ви просто розумієте, що це все про вас, це все про вашу діяльність. І знаючи, як от все це налагоджувати в бізнесі, ви просто можете отримати більше знань для заробітку особистих грошей в більшому еквіваленті. Ви можете, не знаю, завдяки цьому допомогти тому бізнесу, в якому ви зараз працюєте, і вас можуть там збільшити вам зарплату або підвищити вас до якоїсь, наприклад, з директора з продажів до операційного директора. Або зробити партнером. Або ви думаєте, блін, я от зараз працюю, але все життя я хотів бути підприємцем. Флагман – це взагалі, ну, перше, з чого ваше підприємницьке життя може стати, може просто допомогти і зберегти вам роки факапів, недозароблених грошей
і всього іншого. Або ви директор з командою, наприклад, ви директор з продажів, у вас є під боком ваш відділ продажів, але ви розумієте, що буксує і відділ продажів, і ви спілкуєтесь із вашим маркетологом в компанії, котрий, ну, там, три ліди дає, і то вони невалідні, і нікуди з цим не попрацюєш. Ви бачите, як працює ваш відділ виробництва, котрий дає не той результат. Ви бачите, що керівники компанії, власники бізнесу не дуже зацікавлені взагалі в розвитку компанії. Вони передали вам, там, делегували все. І ви розумієте, що ви можете, як директор, зайти з компанії, з командою флагман і отримати буст. І п'ята категорія, вона є... Тому що є підписники у мене, люди, котрі є експертами. Я не знаю, ви там експерт в моушен дизайні, ви експерт в нутриціології, ну, наприклад, як моя дружина. Ви експерт в юридичних питаннях, ви експерт в маркетингу. Будь-який експерт, котрий продає свої послуги. Може ви це робите через Instagram, може ви це робите через TikTok, може ви це робите через там YouTube. Але ви розумієте, у вас там є певний загруз, у вас класний продукт. Ключовий момент, у кожного з вас повинен бути продукт. Я не перерахував, із 6 пунктів флагману продажів нема продукту. Ми не будемо займатися флагмані продуктом, тому що ми не беремо на себе відповідальність за ваш продукт. Тобто це одна з головних умов. Кого ми не будемо пускати в участь в флагмані продажів, це компанії або з хріновим продуктом, тому що ми будемо перед тим, як дозволяти вам участвувати в флагмані, ми будемо дивитись на ваш бізнес. Він повинен бути екологічний, він повинен бути якісним. Бо я ще раз повторюсь, якщо у вас нема продукту або він якісний, там будуй, не будуй той бізнес, будуйте бізнес-процеси, систему, автоматизацію, маркетинг і продажі, ну, ви будете обманювати самі себе. І тут переходимо до самої суті, про що, ну, який формат самого цього флагману. Це, повторюся, це консалтингова програма. Чим консалтингова програма відрізняється від онлайн-курсів? Дивіться, онлайн-курси, якщо ви купували колись онлайн-курси, ти купив онлайн-курси, у тебе є якісь уроки, є якийсь куратор, або там людина, котра веде ці онлайн-уроки, вона дає вам зворотній зв'язок, ви виконуєте домашні завдання. Це так весело, ви отримаєте якісь бали, ну і ви приходите до когось результату. Я не кажу, що це погано, це супер круто, але це не консалтингова програма. Різниця між консалтинговою програмою заключається в тому, що консалтингова програма дозволяє вам працювати не просто на виконання домашніх задач, а на впровадженні. Тобто наша головна задача в флагмані не зробити так, щоб ви виконали всі домашки. Ну, хочете виконати домашки, купуйте онлайн-курси по навчанню. Консалтингова програма – це про провадження. Далі поясню, за рахунок чого будуть ці провадження. Тривалість 3 місяці. Ми розраховуємо цю програму на 3 місяці. Старт програми у нас почнеться, трішки далі скажу, коли. 3 місяці, запам'ятаю, 3 місяці. Рухаємося далі. 4 особливості флагмана з точки зору формату. Як буде проходити ці 3 місяці вашого життя у флагмані продажів? Перше, це відеоуроки в записі. Вся структура навчання в консалтинговій програмі буде побудована на основі записаних вже уроків, класній якості. Хто дивиться зараз нас на YouTube, приблизно буде така, тільки трішки краща якість. Хто дивиться мене в Instagram, по-моєму, нормальна якість, але теж буде класна. Коротше, в чому фішка записаних уроків в хорошій якості? Це перше, це якість, вам приємно на це дивитись. Друге, це зручність. Тобто ми не будемо вас... Ми розуміємо, що флагман продажів для підприємців. Підприємці – це люди, котрі кожен день вирішують якісь проблеми. Ставити вас в рамки, наприклад, щоб ви ходили кожен у вівторок, наприклад, на онлайн-уроки, а потім виконували домашні завдання, мені здається, що це не дуже релевантно. Я уявляю прям себе у флагмані і розумію, що мені, як підприємцю, він би, наприклад, 7 років тому 100% мене б це дуже сильно масштабувало. Але чи зміг би я ходити прямо на уроки на конкретну дату і виконувати при цьому домашки, щоб перед тим, як впроваджувати, мені ще й домашки це перевіряли? Я не знаю. Мені здається, що ні. Спілкуючись з нашими клієнтами, робочи каздеви, це коли ти у клієнтів запитуєш, а що б ви хотіли, да, в цьому продукті, ми це робили. І клієнти теж кажуть, нам не дуже хочеться бути прив'язаним по часу, тому
онлайн. Запис відео – це дуже зручний формат проходження навчання. Другий момент. У нас не буде кураторів. У нас не буде кураторів. У нас будуть наші бізнес-консультанти, котрі працюють в нашому відділі консалтингу. Це ті люди, котрі роблять для наших клієнтів, для великих проєктів, відділ продажів під ключ. На флагман ми беремо два наших бізнес-консультанта. Це люди, котрі показали за останні півроку найкращі результати по нашим великим проектам. Хто такі бізнес-консультанти для нас? Перша задача. Ми не будемо перевіряти вам домашні задачі. Ми будемо перевіряти впровадження. Ще раз. Ми не будемо перевіряти домашні задання. Ми будемо перевіряти впровадження. Що ви зробили Що ви зробили, коли ви пройшли там модуль по маркетингу? Що ви зробили? Як ми це будемо робити? З бізнес-консультантом у вас буде кожен тиждень один час по системі регулярного менеджменту зустріч. Ця зустріч буде присвячена спринту. Спринт – це конкретна задача на тиждень. Ви проходите відеоурок, наприклад, тема маркетинг, або, наприклад, тема побудова відділу продажів, блок написання скриптів. Або тема впровадження автоматизації, або тема найм людей. І от у вас є спринт, конкретна задача. Головна задача бізнес-консультанта – не зробити за вас це руками. Якщо вам хочете, щоб ми зробили це руками, купуйте у нас відділ продажів під ключ, або щось із нашої продуктової лінійки, саме консалтингових послуг. Там ми робимо все своїми руками. В консалтинговій програмі головна задача бізнес-консультанта – допомогти вам проконтролювати, допомогти вам спланувати, дати поради, проконсультувати і допомогти вам зробити результат. Взагалі по будь-яким. Тобто, по факту, ви з нашої сторони отримаєте помічника, котрий буде контролювати як вас, так і вашу команду, якщо вона у вас є. Якщо ви будете як підприємець, заходити з командою. От в цьому і суть, і консалтингової програми. Ми будемо робити так, що у вас, у вашої команди просто не буде можливості нічого не зробити. Якщо це буде, ви нам не будете цікаві як учасник флагману, тому що у нас є цілі трішки більші отримати результат в грошовому еквіваленті для вас, як для клієнта флагману. Фіксація результату і допомога з рішеннями. Тобто це другий формат, це бізнес-консультант. Третій формат – це мастермайнди. Що таке мастермайнди? У нас буде ограничення по участі в флагмані. Далі розповім, які у нас є пакети, але одразу тут можу сказати ограничення. Ми беремо 20 компаній, всього 20 компаній в флагман продажів. Ми ділимо 20 компаній по 10. Тобто дві групи. 10 підприємців і команд або експертів, да? І 10 на першого бізнес-консультанта і на другого бізнес-консультанта. А раз в два тижні, не частіше, нам це теж не треба вас загрузити, у вас будуть з бізнес-консультантом і з експертами, котрі будуть в нашій консалтинговій програмі, мастермайнди. Що це таке? Це от живі зустрічі в онлайн-форматі на 2 години, де ви отримаєте по своєму запиту, наприклад, в управлінні, або, наприклад, тема продажі, або, наприклад, тема фінанси, маркетинг, автоматизація. От все, що я вам сказав, 6 тем у нас є. Да? 6 мастермайндів буде. Де ви будете отримувати зворотній зв'язок не тільки від бізнес-консультанта, а й від всіх учасників цієї групи. Головна задача, ми розуміємо, що кожен, хто зайде в цю програму, у вас є досвід. І у вас може бути досвіду більше, ніж у нас. Ми ж не претендуємо, ми ж не найрозумніші взагалі люди. Ми просто практики. Ми кожного дня будуємо процеси і просто флагмані ми покажемо і допоможемо вам це теж робити. Кожен день. І коли ви будете участвувати в мастермайндах, вам інші учасники будуть допомагати, да, своїм зворотнім зв'язком, передаючи вам якісь свої технології. І ну і четвертий формат взаємодії з вами в флагмані продажів – це консалтинг. Ми розуміємо, що ми будемо давати ніякої води, виключно робочі інструменти. Але якщо ви будете розуміти, що вам, наприклад, ви не хочете самі наймати людей, ми вам можемо допомогти.
Тобто у вас буде змога просто у флагмані скористатися консалтинговими послугами нашої компанії. Але це не є саме ціль. Наша головна задача – вам дати інструменти, якщо ви розумієте, що да, мені, я б за сам би не проводити ті там співбесіди, можете мені допомогти. Питань нема. Можемо наняти вам людей, можемо впровадити CRM-ку, можемо своїми руками написати там скрипти, все що завгодно, але просто у вас буде така функція. Два пакети участі будуть у флагмані. Перший пакет називається Study Only. Легко запам'ятати, звучить як стадіон лі. Study Only. Study Only – тільки навчання. От, хто не знає англійську мову, я вам можу підсказати. Study Only – це тільки навчання. Тобто ви просто приходите, у вас є доступ до всіх уроків, до всіх модулей. Ви пройшли, отримали результат, у вас нема бізнес-асистента, у вас нема мастер-майндів, ви просто, у вас є доступ до всіх тем, ви розумієте, що вам цього буде достатньо. Все. У вас такий є пакет. Study Only. І другий пакет, називається Consulting Plus. Тут в цей пакет буде включатись бізнес-консультант, всі мастер-майнди і можливість докупати, додавати, доробляти якісь моменти консалтингу. Вартість, як я і обіцяв, вклався в 30 хвилин найголовнішого, з урахуванням того, що ми почали якраз в 6 хвилин, або в 7, або 8. Вартість консалтингової програми «Флагман продажів». З урахуванням того, що ми працюємо з вами 6, ми працюємо з вами 3 місяці, у вас є можливість користуватися допомогою бізнес-консультанту. Ми допомагаємо вам впроваджувати 6 напрямків вашої бізнес-діяльності. Це, нагадаю ще раз, продажі, маркетинг, фінанси, управління, створення команди і автоматизація бізнес-процесів. Ми розуміємо, що це, по факту, ми вам будемо допомагати розвивати ваш бізнес. З урахуванням того, що за 3 місяці у вас буде побудована вся система продажів вашій компанії, плюс операційна діяльність, плюс створення команди, вартість Only Study $1000 за 3 місяці, а вартість Consulting Plus $2500. Да, я розумію, що це дуже маленькі і доступні гроші для будь-якого бізнесу, але у нас є в продуктовій лінійці більші продукти, ви зможете з ними ознайомитись, але консалтингова програма «Флагман продажів», ми хочемо ціноутворенням дозволити кожному підприємцю прийняти в цьому участь. Але, нагадаю, беремо тільки 20 місць. 20 компаній ми беремо на Consulting Plus, більше ми не будемо брати, а на стаді Only ми не робимо ограничення, тому що там нема бізнес-консультанта. Хочете стаді Only, там нема потолка. Тобто там ограничення ніяких нема. В Consulting Plus беремо всього 20 компаній. Як я і обіцяв, для вас сьогодні у нас діють особливі ціни, ціноутворення для вас у нас сьогодні. Study Only 800, це мінус $200. І Consulting Plus $2000, це мінус $500. Важлива інформація по цьому ціноутворенню. Є перший момент, це тільки на 3 дні. Сьогодні, завтра і післязавтра. В суботу вже не можемо, ми закриваємо просто в суботу продажі, відкриємо їх в кінці жовтня. Ще раз, але ціни будуть вже на $200 Study Only більше і на $500 Consulting Plus. Другий момент. Ви можете зафіксувати за ці 3 дні цю вартість, а потім до кінця жовтня оплатити повністю, внести предоплату $200. Ви просто вносите $200 і фіксуєте за собою вартість зі знижкою. Але ми мотивуємо тих, хто приймає рішення за ці 3 дні остаточно і вносить повну оплату. З вами ми, якщо ви вносите за ці 3 дні повну оплату по пакету Consulting Plus, з вами ми починаємо вже підготовку.
За місяць до старту флагману ми починаємо з вами підготовку. Дві активності у нас буде. Перша активність – це знайомство з вашим бізнес-консультантом. Ми вам передавимо, ви познайомитесь з бізнес-консультантом, і він проведе вже аналітику вашого бізнесу, що у вас по всім фронтам, котрі я сьогодні називав. От шість напрямків, що у вас по цим шести напрямків. І допоможе підготуватись просто до флагману. Або, наприклад, у вас нічого немає. Просто нічого немає, і ви розумієте, що в флагмані ви все це побудували, то ваш бізнес-консультант допоможе вам просто підготуватися до самого старту. Підготуватись просто до старту. І буде один мастермайнд особисто зі мною і з учасниками, котрі теж внесуть повну оплату. Тобто ми вже з вами зробимо один мастермайнд на тему вирішення особистих питань. От будь-які питання, котрі у вас є, ми попрацюємо 2 години. 2 години, беремо день, вечірній час і попрацюємо над вашими задачами. Я розумію, що в флагмані ми будуємо флагман продажів таким чином, щоб передати цю енергетику кожному клієнту. Якщо ви зараз знаходитесь, я не знаю, підприємницькій депресії, а таке є, коли просто руки опускаються, коли вам починає не подобатись ваш бізнес, котрим ви займаєтесь, або та справа, котрою ви займаєтесь, і ви розумієте, що це вас годує, да, ви якби зачинятися, звісно ж, не хочете, але десь пропала у вас просто внутрішня мотивація. Ви розумієте, що вам не вистачає там, просто не вистачає якогось пенделя. Ви все знаєте, ви все вмієте, у вас класна теж команда, ви теж любите свою команду і пишаєтеся її, як я, своєю. Але ви розумієте, що вам просто чогось не вистачає. Це буст. Флагман продажів для вас буде це буст. Особливо, якщо у вас є команда. Ми будемо, я особисто, всі наші спікери, окрім мене, я спікерів буду трішки пізніше представляти в кінці жовтня. Але це всі люди, з котрими я зараз працюю. Тобто це люди, котрі не виступають, як я іноді ось тут в прямих ефірах і на бізнес-конференціях, а щось роблять кожен день. Кожен день. Маркетингом займаються, фінансами, автоматизацією. Всі та просто будуть практики, котрі і задача яких у вас не буде навчити, наприклад, рекламу настроїти, а задача їх просто показати вам, як треба робити правильно, як треба робити правильно і отримувати результат. Тому да, флагман це про ще й мотивацію. Ми будемо працювати з тим, як ви вмієте ставити взагалі собі цілі. Ми будемо флагмані продажів працювати з тим, як ви взагалі досягаєте цих цілей, чи опускаєте ви руки. Я, наприклад, точно розумію, що коли у нас буде з вами в флагмані модуль по впровадженню скриптів, мені взагалі плівать, як ви їх будете писати. Мені не плівать, що, чи буде ваша команда їх використовувати. Мені не буде плівать дивитися на те, як ви взагалі цю інформацію користуєтесь. Я хочу сказати, що флагман для багатьох з вас може бути викликом. Це не буде точно така м'яка, знаєте, ванночка. Це не буде очередной онлайн-курс, котрий ви впровадите на 10%. Не буде. Чому я так кажу? Ну, тому що так ми плануємо. Якось знаходити якісь гарні цьому слова, не бачу теж ніякого сенсу, так просто воно буде. Я знаю, про що я кажу, тому що ми займаємося консалтингом, а це взагалі напряму робити щось своїми руками. Я ще 2 роки тому зрозумів і для себе сформував ось такий вираз, нам дійсно краще зробити своїми руками, ніж пояснити, як це зробити. Мені простіше вам впровадити, наприклад, CRM-систему, ніж пояснити, як її впроваджувати або як її вибрати. Для мене це темний ліс. Для мене простіше, як підприємцю, впровадити вам всю, наприклад, фінансову звітність або маркетингові показники, ніж пояснити, які маркетингові показники в вашому бізнесі треба. Я не знаю, які треба, може не знаю. Мені треба сісти з вами, поспілкуватися, подивитися, чи є у вас маркетолог, взагалі, що ви як підприємець розумієте про маркетинг. Розумієте, так? Тому флагман – це от про виклик, флагман – це про впровадження, флагман – це про мотивацію, флагман – це про дії, флагман – це про результат. Да, до речі, дивіться, у нас підхід до продажів, флагману продажів дуже простий, як і зі всіма нашими продуктами.
Ми перші люди, хто вас буде відговорювати прийняти участь в флагмані продажів, якщо ми будемо розуміти, що ви просто не цільова аудиторія до цього продукту. Ми за екологічні продажі, друзі. Ми за екологічні продажі. Проблем з цим не повинно бути. У вас, я маю на увазі, з точки зору довіри до нас. Тому просто залишайте заявку, поспілкуйтесь з нашим менеджером, ми допоможемо. Так, ціна за флагман для компанії, правильно ж. Да, ціна для компанії правильно. 500 людей у вас компанія, ціна однакова. Бізнес, коли ви будете просто заходити в флагман, бізнес-консультант вам допоможе розібратися зарані, які люди з вашої компанії можуть проходити флагман. Ми вам допоможемо, не переживайте. Це консалтингова програма, пам'ятаєте? Це не онлайн-курс. В консалтинговій програмі є бізнес-консультант, він буде допомагати вам приймати навіть такі рішення, хто з команди буде участвувати в флагмані продажів. Друзі, дивіться, давайте будемо резюмувати. Ось наш продукт, ось мої і наміри нашої команди. Я вважаю, що це буде легендарно. Ми націлені на епічний продукт, на епічну подорож. Ми хочемо кайфанути в процесі, а не тільки отримати результат. Я не вірю в те, що ніхто не отримує результат, і що взагалі це можливо не отримати результат з цим продуктом, з флагманом продажів. Тому що у вас буде і особиста відповідальність, і відповідальність перед бізнес-консультантом, і відповідальність перед спільнотою, яка вам буде на мастермайндах допомагати і дивитися, як ви будете розвиватися. Ми зробимо не тільки курс, да, консалтингову програму, а і оточення, яке теж впливає на наші всі результати. Хочете бути здоровим, спортивним, ідіть в спортивний зал, ви там знайдете оточення. Хочете бути ерудированим, підіть там в шаховий клуб, там буде оточення, яке буде вас підтримувати, як би вам складно не було. Хочете заробляти більше грошей, підіть в те оточення підприємців, котрі заробляють більше вас і знають більше вас. Вони вас навчать, і це дуже круто. Флагман продажів – це про це. Нагадую, будуть посилання всі в сторізах після цього ефіру, десь ми їх, може, навіть закріпимо. Якщо у вас є якісь питання, пишіть або мені в соціальних мережах в особисті, я вас перенаправлю потім до нашого менеджера, котрий вам зробить окремо особисту презентацію флагману продажів. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі у флагмані продажів. Пока!